13 стаття Конституції України твердить, що земля, її надра, атмосферне повітря та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є власністю українського народу. Також у Конституції записано, що власне, вона гарантує кожному громадянину України право на цю землю. А як реалізувати ці права? Чи можливо це зробити в наш час і наскільки це складно? Говоримо сьогодні в темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І, власне, про те, коли виділяють земельні ділянки, нібито для учасників АТО, а потім вони потрапляють до зовсім інших рук. Коли землі виводять за межі сіл, змінюють їхнє цільове призначення, розділяють та панують. У сфері земельних правовідносин держава, по суті, таки має навести лад. Та чи робить вона це? І головне, ринок продажу землі, який він, цивілізований чи ні? Можливий він в нашій державі у наш час чи ні? Про це все спочатку у сюжеті, а далі говоримо у студії. Пані Віра – корінна мешканка села Олишин Хмельницького району, що всього за кілька кілометрів від обласного центру. Вже збирає на своїй присадибній ділянці перший урожай. Клубніку вже зібрали, ну, картошку можна накопати. Тримає пані Віра й невелике господарство. Курочки, і цеплята, і крулі, і поросята. Обробляє моя співрозмовниця і 40 соток городу. Це, зізнається, забагато, адже вона вже на заслуженому відпочинку і здоров'я часто підводить. Проте з нашими цінами і пенсіями, каже, ніколи відпочивати. Має пані Віра і пай, адже тривалий час працювала в місцевому радгоспі. Дають зерно, муку, цукор. Якби не було цього паю, то не держали б скільки. Так виживаємо. Та хоч як би там важко не було, утім на питання, чи продали б ви свою землю за будь-яку ціну, Віра Васильівна відповідає однозначно – ні. Та пояснює, чому. Я ж не вічна, а синові для життя, може, треба буде, дочка в мене ще є. Угу. От. Угу. Та й будуть мати якийсь спадок. Таких, як Віри Васильівни, господарств на теренах Олишинської сільської ради, звісно, багато. Соцвіття сіл об'єднує в одну громаду жителів прилеглих Іванковець, Великої Калинівки та Черепового з центром в Олишині. Населення тут біля 4,5 тисяч. Земель сільського господарства обробляється біля 700 гектарів. Основний наш орендар, як людських наділів паїв, так і земель запасу резерву. Це є в нас ТОВНАТ, товариство з обмеженою відповідальністю, нові аграрні технології. Люди на орендарів не скаржаться. Кажуть, розраховуються вчасно та за домовленістю. 4% платить товариство за оренду паїв людям. Виконує орендар і пункти соціальної угоди. Так нещодавно висипав дорогу, допомагає місцевому садочку і школі. Орендують на теренах Олишинської сільської ради і 350 гектарів земель із запасу. А відтак вільної землі тут уже немає. Деяким жителям вона так і не дісталася. Люди не всі вчасно оформили майнові сертифікати, тобто виділення земельних ділянок в натурі. Угу. Ось. А землі, які були відведені як невитребувані паї, щоб потім людям можна було їх надати. На жаль, вже роздані. А таких досі безземельних селян залишилося майже сотня. Без землі, яку вони захищали ціною власного життя, тепер можуть залишитися учасники АТО. Держава гарантувала їм право власності на земельні ділянки. Але такі або в оренді, або їх також уже нема. Наділів неподалік обласного центру і поготів. Ми виділили, можливо, десь до 50-70 ділянок для учасників АТО під садівництво. Угу. Тому що під ОСГ до 2 гектарів у нас немає, тому що в межах сільської ради, в межах села у нас таких земель немає вільних. Це Держгеокадастр ними розпоряджається. На даний час, на жаль, вже вільної землі такої немає. У місцевій сільській раді намагаються знайти вихід. Зараз ведеться діалог з орендарями. Запросили
директора товариства з обмеженою відповідальністю «Нові аграрні технології» Збінського, тому що він орендує ще ці землі запасу. Ось ми знайшли такий компроміс, тим більше завтра ми зустрічаємося, він скаже, від якого поля конкретно він відмовляється від оренди. Ось, і будемо вирішувати з Держгеокадастром та адміністрацією про розпаювання цього поля і виділення людям в натурі паїв. Нині наша земля, як ніколи, потребує захисту і збереження, впевнені у Хмельницькій обласній громадській організації під такою ж назвою. Найбільшу небезпеку вони вбачають у продажі землі, яка вже можлива з 1 січня наступного року. Вироблену українську землю кинули оком. Не тільки там українські родини, а в першу чергу кинули оком це заможні держави кинули оком, то ми боїмося, що якщо тільки не буде продовжено або скасований мораторій, то ми боїмося, що за ніч 1 січня вже на ранок земля буде, основні масиви будуть розпродані. Це просто буде витіснення місцевого етносу, витіснення нації із її споконвічної території. Сьогодні землю на Хмельниччині оцінюють в середньому 25 тисяч гривень за один гектар. До слова, за такий у країнах Європи готові викласти теж 25 тисяч, але євро. І це є знамениті наші українські чорноземи, які ще у землеробстві називають дрімучі чорноземи. Тому що там ви, якщо візьмете, почнете копати, то там більше метра родючого ґрунту. Це результат кількох тисяч років важкої виснажливої праці наших предків і високої їхньої агрономічної культури. Це не поклади нафти. Вона буде родити через тисячу років. Тобто це скатерка-самобранка казкова, але реальна, яка буде вічно. Тільки кожен четвертий українець нині готовий продати землю. Решта розуміють, наскільки ця акція одноразова. Яка ж тоді альтернатива, коли важко нести, але й шкода залишити валізи? Держава замість ринку землі влаштувати ринок оренди землі. І такої оренди не на 50 років, а лише на одне покоління, тобто не більше 30 літ. Хто знає, може наші діти захочуть та знайдуть можливості господарювати. На планеті вже немає вільних територій. Сьогодні території всі зайняті. Сьогодні світ так само воює за хліб і за територію. Але ті, що країни, які воюють, вони вже дійшли практики, що дуже дорого воювати зброєю, там, напалмами, танками і так далі. Значно дешевше землю купити. Дискусії у сфері земельних правових відносин тривають. Точиться запекла боротьба у прямому та переносному сенсі за кожен клаптик нашої землі. До речі, за розум та серця людей. Хочеться сподіватися, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Отже, про це все більш детальніше говоримо у студії з нашими експертами. Знайомтеся, до нас сьогодні завітали Алім Міщук, голова об'єднавчого комітету аграріїв Хмельниччини, він же голова громадської ради при Хмельницькій облдержадміністрації, та Андрій Нагулюк, правник. Власне, які насамперед ваші висновки навіяв вам цей сюжет? От побачили, картина традиційна, типова картина для приміських сіл Хмельниччини. Вона типова не тільки для приміських сіл Хмельниччини. В принципі, у нас орендодавці і орендарі є по всій території Хмельниччини та й по всій території України. І проблеми вони загальні для всієї України. В когось більше, в когось менше. Ну, я не скажу, що він такий сумний сюжет, просто це, сюжет, так, це сюжет для роздумів, що все-таки робити. Розумієте, коли ми говоримо за землю, є чотири аспекти чи чотири сторони зацікавлені. Це держава Україна, як в цілому держава, суб'єкт міжнародний, це громада, та, яка живе в даному конкретному селі, це орендодавці, які надають землю, ну і це орендарі, тобто ті люди, які взяли на себе тягар обробляти цю землю і сплачувати відповідні соціальні послуги, податки для держави і так далі. Тобто, наскільки на сьогоднішній день треба дивитися, ця ситуація, яка є, вона є оптимальна або вона не оптимальна. Тобто, необхідно
ті, хто каже, чи продавати землю, чи не продавати землю, ми розуміємо, що це дуже рішучий крок, який може в певній мірі дестабілізувати те, що є. Треба проаналізувати, а що ми маємо на сьогоднішній день, це добре чи погано? Ну, а є вже такий аналіз? Ну, я думаю, що такого аналізу немає, бо ви знаєте в нас, як це відбувається. Коли завелися гроші, він попросив якогось чиновника там в Києві на самому верху і каже, давай будемо продавати землю. Давай, бо в мене є гроші, я купити хочу. Це не обов'язково громадяни України, це може бути, як казав Кузьма Іванович, і люди зовсім зі сторони. До речі, буквально недільки 2-3 назад в усіх районних газетах України в один той самий день вийшла стаття, одна і та сама стаття, яка говорить про те, що землю треба продавати, агітує за продаж. Тобто хтось це заплатив, комусь це треба, тобто працюють певні технології, розумієте? От. Тобто формуємо суспільну думку? Ну так, звичайно. Формується суспільна думка з одного боку, але вона і має формуватися і з іншого боку суспільна думка. І, до речі, я вам скажу, що аграрії, ті, які фактично сьогодні орендують землю, ми в своїй масі, ну, напевно, що 99,9% ми проти продажу землі. Ми вважаємо, що оренда землі – це є доцільне, воно показало свою абсолютну дієвість, здатність, тому що за останніх 10 років Україна зробила такий ривок і в технологіях обробітку землі, і в виплаті людям за паї. Ми стартували з 1%, сьогодні, скажімо, є господарство, 5% вже людям пропонує, а є і 7%, є і 8%, і ми на до цього йдемо. На Хмельниччині навіть є 15-20. Ну, 15-20 – це популізм чистої води, або передвиборча. Разом з тим, люди купуються, звичайно, на цей популізм? Люди будуть на популізм купуватися, але, розумієте, це один раз цукерку дати, або, знаєте, як цукерочка, обгорточка дають, а потім каже, дядя, ти що, дурак, що ти дав цукерку пусту? Тому треба думати, що робити, знаєте, дармові сир тільки мишоловці. Є певні реалії, скільки землі треба дати, скільки взяти, за що продати. Тому я кажу, що є 4 суб'єкти, які хотіли би, і воно має бути збалансовано. На мою думку і думку, знову ж, аграрії, ми і в Києві зустрічаємося, і тут, на Хмельниччині. На сьогоднішній день ця річ є збалансованою, і дестабілізація, от продаж землі, так, і він може бути ввести дуже велику дестабілізацію. Той самий Олешин, от рядом показали, так, Іван Ізбіцький, хороший мій товариш, завтра веде продаж землі, він каже, а мене купити грошей землі немає, я стараюсь людям дати, на садик, на дорогу, от, а завтра прийде якийсь новориш з великою калиткою і біля Хмельницького поскупає землю, і куди та земля завтра піде? Що буде відбуватися на тій землі? Хто буде сіяти, чи буде сіяти, може вона буде морозитись. Давайте вийдемо на трасу Житомир-Київ і подивимося справа і зліва. Стоять поля, абсолютно ніким не обробляються, ідеальні поля. А чому так відбувається? Тому що земля зарезервована вже десь там, в великих головах, в Києві, отам вже щось комусь будуть її продавати за гроші. От ми маємо то, що маємо. Тому, в принципі, Кузьма Іванович сказав, ринок оренди землі, напевно, що він є доцільний в тому плані, що землю можна було поставити в заставу банку, але ставив не власник землі, а орендодавець, а власник нічим не міг ризикувати. Якщо орендар не може сплатити банку ці гроші, які він взяв, ну що ж, банк може передати землю в оренду іншому, в іншому, але власником землі залишається ця людина, яка є, чи кому земля належить, і вона отримує всі дивіденди, які з цього потрібні. Держава просто повинна слідкувати і правильно бути розумним регулятором? Так, звичайно. Пане Андрію, хочеться почути вашу думку. Моя особиста думка, ринок взагалі землі зараз, він в певній мірі є сформований, якщо вам відверто. Він є рухи по купівлі земель, це особисто селянське зараз продається в повній мірі. Дійсно, ті цифри, які називалися, 25 тисяч гривень за гектар люди продають особисто селянське. Він вільний, його можна продати спокійно. Щодо пайової землі, мораторій зробив все для того, щоб поки держава не розробила правил гри, щоб він не запустився. Хоча юристи і правники, де-юре і де-факто, що ми маємо? Де-факто, де-юре ми не можемо продавати паї, де-факто є механізми і люди це роблять. Так, невеликими об'ємами, але роблять, тому що комусь ці гроші потрібні, а комусь потрібна ця земля. І придумую варіант. Але ж знову ми говоримо не про землі сільськогосподарського призначення, а про ОСГ, в першу чергу. ОСГ вільно продається, а паї шляхом емфітевзисів всевозможних, шляхом договорів оренди, маса варіантів. Конституція України гарантує кожному громадянину право на землю. На виконання цього права в галузевому законодавстві передбачено можливість придбати, орендувати, безоплатно отримати у власність земельну ділянку того чи іншого цільового призначення. Та чи складно це зробити? Ну, ви зачитали статтю Конституції, яка каже,
що власником землі, по-перше, є громадяни України, народ України, і дає право кожній людині. А я вас запитаю і знаю відповідь наперед. Скажіть, будь ласка, чи люди з міста, міщани, чи вони отримали землю свого часу, коли йшло розпаювання? Вони ж землю не отримали, тому в нас люди виявилися... Так, і отримати навіть той самий мешканець міста Хмельницького має право на 5 видів земельних ділянок, так? Так, він тобто, відповідно до законів він має, а механізм реалізації права? Механізму немає, та й, власне, і землі стільки вже немає для того, щоб можна було роздати кожному, тому що кожен громадянин України має право написати заяву на 2 гектара. І безоплатно її отримати. В тому числі, але ж в нас зробили винятки, всім не можуть дати, бо її, власне, немає вже по тих 2 гектари, якщо розділити. Тому зробили винятки для учасників АТО, що їм буде тих 2 гектара надаватися. Але ж ми бачимо, і там є проблеми. У нас ще є не просто учасники АТО, для учасників бойових дій. У нас ще є учасники бойових дій на теренах інших держав, які до цих пір теж, відповідно до законодавства, їм начебто дали оту, як ви кажете, обгортку. Ілюзію цукерки, а насправді отримати і реалізувати своє право вони не можуть? В принципі, це можливо. На сьогодні для того контингенту людей, які сьогодні на фронті, пройшов фронт, і ми не знаємо, коли ж ця війна закінчиться, зрештою, і що буде відбуватися. Землі є. Вони, це землі запасу резерву, в основному їх орієнтують дійсно сільськогосподарські підприємства, але тут виникає певна колізія. Скажімо так, якщо орендар, СГ підприємство, воно виробило цю землю, це землі вироблені, як правило, тому що атошники чагарників не хочуть. А якщо їм дають чагарники, для чого вони їм дали? Ми розуміємо, правильно? Ну і з точки зору збереження землі, давати якісь землі такі, які не придатні для обробітку, теж не варто, тому що це знищується екологія. Тому ми повинні говорити про розорені землі, які є. До речі, Україна найбільш розорена в Європі держава, щоб ви розуміли. Тому, якщо ми говоримо про такі землі, можна, підприємство може відмовитися від оренди якоїсь земельної ділянки, там 50, 30, 100 гектарів землі, людям йде розпаювання, даються по тих 2 гектара, що потім відбувається? Тобто, мають бути гарантії для керівника господарства, який відмовляється від землі, розриває договір оренди, про те, що люди, отримавши по 2 гектара, вони не понесуть ці гектари іншим якимось дядькам, комусь. Так, іншому. Який, не залишать собі. Так, який скаже 15-20% і так далі. А вони віддадуть в оренду, якщо собі залишуть, слава Богу. Залишила людина собі, вона годна працювати, хай працює. Але це, як правило, люди не з цього села. І їм доїжджати, обробляти, це дуже складно. Вони здають в оренду, але вони можуть здати або тому, хто їм пішов на зустріч, відмовився від цього масиву, а можуть віддати комусь іншому. Тобто мають бути якісь гарантії, правила гри, що якщо я відмовляюся від 50 гектарів землі, розриваю договір оренди, для мене сьогодні все є, я за нього, за цей договір заплатив гроші. Його розіб'ють на 25 ділянок. Я би хотів, ну, як мінімум, хоча б 20 чоловік з тих, щоб прийшли до мене, які збираються давати в оренду, щоб вони здали в оренду мені. І, до речі, ці землі, саме землі, вони можуть і продаватися, ці землі. І, власне, такий механізм сьогодні використовується, але саме на ці ділянки. Вони розпайовуються між певними фізичними особами, ну, зокрема, між учасниками бойових дій. От. І потім вони продають цю землю тим орендарам, які орендують. І тут мова йде якраз про цю землю, про тих приблизно 25 тисяч. Приблизно про 25 тисяч. Так. Але щоб ми розуміли, якщо ми підемо на Полісся туди, в ліси, ближче на піски, там ціна землі менша, на південь менша. Оце золоте. А чи сформована ціна? Насправді, наскільки вона реальною? Якщо ми говоримо 25 тисяч в Україні гривень і 25 тисяч євро, в зоні, в єврозоні. Якщо глянути взагалі, як формувався ринок землі в інших країнах, в Європі, та, яка дивиться, в принципі, на наш ринок, то він формувався і стартував в усіх країнах, в основному з тисячі доларів, тисячу євро вартував той гектар. Фактично, ця тисяча буде стартовою планкою на сьогодні. Всі, які люди мають відношення до землі, говорять про капіталізацію цієї землі плюс 20% щороку. І всі прекрасно розуміють, що вона буде рости. Італія навіть доганяє до 120 тисяч доларів. Ну, тому що там взагалі рілі як такої майже немає. Тому ми повинні розуміти, що стартуючи з позиції тисячі, яка зараз там є, це нормативна вартість, ми підемо вверх. Воно в будь-якому випадку за 5-10 років сформує хоча б якісь індекси тих цін в межах кукурузного поясу, це ця сторона, яка чорноземи. Житомирщина, нижня частина, верхня Козятини, Погребище, та сторона Хмельниччина, частина Тернопільщини. Це самі родючі землі, там буде формуватися найбільша ціна, в принципі. Знову ж повертаюся до запитання, чи складно реалізувати право на сьогодні в нашій державі? Ну, на сьогодні я скажу слідуюче, що
в принципі, реалізувати його можуть всі, і є механізми, є. Люди спокійно пишуть заяви, отримують погодження відповідних сільських радах. Там, де цієї землі немає, громадянин не прив'язаний до тої чи іншої сільської ради. Ми можемо вільно це право скористатися на території Житомирської області, Вінницької і будь-де інде, тому що під правом отримання землі ми її отримаємо в межах території України. Де юра, а де факто? А де факто? Наприклад, де факто? Навожу приклад, Віньковецький район, село, є землі резерву, землі запасу, вони всі вже в когось в оренді. Орендар відмовлятися від своєї землі не хоче ні на користь там 10 учасників АТО того села, ні на користь соцсфери, яка залишилася свого часу взагалі без тих паїв. Для них начебто було колись зарезервоване те поле, але зараз люди не отримали жодних документів раніше, нині вони не можуть добитися. Приходять в геокадастр, в Держземагентство наше, а їм кажуть, вибачте, в нас немає вільних земель. Дайте їм приклад, наприклад. Угу. Село Букиївка, Волочиський район. Там є люди, селяни, діти їхні, які народилися, які земельного паю не мають. В той самий час пасовиська цього села, де були люди, худоби випасали, виявилися в 2014 році розпайовані. Розпайовані, так, от говорять, громадянам України. Так? Хтось з Полтавської області, хтось з Хмельницької області. Але з того села Букиївка не отримав ніхто. Жоден? Жоден. 60 гектарів землі розпаювали. Чисто корупція. Корупційна просто схема. Держгеокадастр, він ні на кого не дивиться. Тоді були земельні відділи, там називалися. Вони мають цю землю за межами населених пунктів. Кому хочуть, тому нарізали, як хотіли, так і дали. І тяжко вірити в те, що якщо людина разом прийшла з родичами своїми і не мешкане цього села, привела ще 5 чоловік чи 10 чоловік і розпаювали це поле, що там не було корупції. Розумієте? Тому право є, але є самі праві, самі правіші, а є ті, які ніколи нічого не доб'ються. Тому в нас править бал корупція і вона процвітає. А в Держкомземах вона процвітала і процвітає. Ми маємо те, що маємо. І на сьогоднішній день те відбувається. Тому сьогодні ми говоримо, є територіальні громади, але ніхто не спішить територіальним громадам роздати ту землю, щоб територіальні громади розпоряджалися. Так, ми говоримо, потрібно внести зміни до Конституції, аби відбувся до кінця той процес децентралізації. Разом з тим, територіальна громада об'єднана без землі. Чи може вона щось реалізувати? Ви знаєте, реалізацію можна зробити, якщо провести хоча б елементарні інвентаризації. Ніхто його не робив як такого. Інвентаризації глобальні. Це має бути інвентаризація в межах області, конкретних областей, де ми будемо бачити, які є дійсно землі, де можна брати, що можна дати, де є залужені землі, де є землі, які попали під деградовані, але, можливо, не придатні. Багато хто їх обробляє, до речі. Вони йдуть як деградовані землі, да, включені, але їх обробляють. Чому ці землі не дають для людей. Проінвентаризувати все. Маса земель стоїть, просто користується тим тільки ті, хто на місцях знає про цю землю. Хтось знає, що там є 20 гектарів. Бере той, хто може взяти. Беруть ті, хто знають про нього. А хто знає про нього? В основному знають, як кажуть, на місцях це сільські голови. Сільські голови і, або колишні сільські і землевпорядники. Голови, і землевпорядники, правильно. І голови райді Держкомземів, і Держгеокадастру Хмельницької, Вінниці, в Тернополі і так далі. Вони все знають, вони цю мапу бачать, вони нею постійно так рухають. Здавалося б, ми маємо ілюзію, маємо, ну, вибачте за таке, можливо, порівняння, не дуже коректне, маємо публічну кадастрову карту, відкриваємо її, начебто бачимо, є земля. Приходимо в Держгеокадастр, а нам кажуть, вибачте, ця земля вже чиясь. Я вам відповім, чому так відбувається. Насправді, публічна кадастрова карта тільки формується як повноцінний ресурс. І вона сформована на основі тих кадастрових номерів, які от стали обов'язкові в 2010 році. Все, що було до 2010 року, всі договори оренди, які укладалися, вони в основному йшли без кадастрових номерів. І вони, люди просто в свій час десь хтось не вніс. Хтось тільки зараз це зробив. І воно, це поетапний процес, воно наповниться з часом. Було б добре, щоб просто заставили всіх це зробити. Тобто всі, хто має договори оренди, там, 7-го року, коли не було обов'язково, там, 6-го року, коли до кадастру, як такого, не заставляли вносити цю публічку, якої ще не було тоді. Зобов'язати всіх це зробити. Внесіть, покажіть, де ваша ділянка. За чий кошт, за чий рахунок? А, ті, хто орендують. Вони орендують з 6-го, 7-го, 8-го року. Будь ласка, внесіть, покажіть. Тому що воно дійсно виходить, ти пишеш заяву на відведення ділянки, в публічці дивишся, вона вільна.
а піднімають договори 7-го року, а вона зареєстрована за товариством в оренді. Дивіться, в нас сільського населення 30%. Угу. Землі розпайованої, скажімо, не державної, не державної землі, розпайованої між людьми, десь порядка 80%. І в нас лишилося 20 фактично відсотків землі, яка в оренді в підприємствах господарських в основному. Частина вона в державі, якісь академія наук, там сільськогосподарські, другі там суб'єкти мають, армія має землю, але це всього-навсього, знову ж кажу, 20%. І ми хочемо тими 20% землі роздати їх, і щоб було по-чесному, на 70% населення України. Так просто не буває. І не може землі, давайте скажемо чесно, роздати кожному громадянину по 2 гектари України немає вже. Все, закрили ми цю тему. Що стосується договорів, як ви кажете, 7-й, 6-й рік, ну, за цей час, 6-й, 7-й рік заключалися договори оренди, напевно, що все-таки 5, 8, 10 років максимум, і часи прийшли, де йде перезаключення, і люди вже пробили державні акти в своїй основній масі, а там вже є і кадастровий номер, і все воно вже виходить. Ми там можемо щось наловити, можливо, великих агрохолдингів, які старалися землю, частину, маючи свої зв'язки, вони не все оформляли, правильно? От, не всі землі. Але це, можливо, ще відсотки 8-10 землі, що оформлять. Але знову ж, ми розуміємо, що навіть якщо немає державного акту, то земля комусь все одно належить, якомусь селянину, просто не було виготовлено ще документу, державного акту на цю землю. От і все. Але вона розпайована, тому що, знову ж таки, в сільській місцевості проживало 30 і проживає сьогодні приблизно 30% населення, 70 місць. 80% розпайовано між людьми, 20% державних. Не нагодуємо ми тими землями, тому популізмом треба закінчувати займатися. Я хочу вернутися трошки до продажу землі. Коли ми говоримо, 25 тисяч євро в Європі коштує земля, там, десь 120 тисяч доларів в Італії, може і так, може і ні. Але я вам хочу сказати, наведіть ще тоді статистику, а скільки землі в Європі продається? Старенька Європа продає 0,5%, 1% землі всього-навсього, обіг землі в рік. А що ми чекаємо, коли ми кажемо ринок землі? А ми ж думаємо, що завтра оці всі стануть в чергу продавати, а хтось мішком стане в чергу буде скупляти. І при чому? Той продає за дешево, і той за дешево скупить. Хто це як буде того, робити? Як на тій приказці так. На базарі. Нам зібралося ринку, двоє да. дурних, один хоче дорожче продати, другий дешевше. Ну, діло в тому, що, розумієте, той, що хоче продати, він буде дурним. Бо той, хто хоче скупити, він має гроші, і він, як правило, не за межами України, або як або він був причетний до минулої влади, яка от недавно вроді би пішла. Вона, він же знає точно, що, де і за скільки він має звичайно, купити. Звичайно, зовсім небагато людей, це, можливо, 10 чоловік на всю Україну, які би хотіли сьогодні і мають змогу купити землю. Скажіть, не всю будь ласка, Україну, в такому хочу... разі, наш вже тепер новий міністр аграрної політики і продовольства Тарас Кутовий говорить про те, що тягнути з питанням обороту земель сільськогосподарського призначення вже нікуди. Що, мовляв, далі от відтягнули там до січня 17-го року, а далі ні, далі треба відкривати ринок земель. Я вас запитаю, Тарас Кутовий, міністр сільського господарства, вже, певно, що 2 місяці, якщо не більше, так? Угу. За весь цей час він ні разу не зібрав аграрії, він не поговорив з аграріями. Що мішає сьогодні провести аграрний з'їзд український? Де запросити голів сільських рад, орендарів, орендодавців, активних людей на землі, які від селян, і поговорити про то, потрібен ринок чи не потрібен. Він ні разу цього не зробив. Звідки пан Кутовий прийшов на цю посаду? Ну, ми розуміємо, він прийшов з Верховної Ради. До того він прийшов з великого бізнесу. Розумієте? Угу. Тому в нас все, що наверху, воно обслуговує інтереси дуже великого бізнесу. Тому знову ж таки кажу, а чому ми людей не питаємо? А чому ми не можемо спитати людей, от вийти до людей, так? Влада, щоб вийшла до людей, і сказала, народи України, скажи, ти хочеш визначити долю української землі на референдумі? Референдум. І хай люди скажуть. Якщо люди скажуть, ні, ми не хочемо визначати на референдумі. Але ж в нас і до цих пір, і, скажімо, і так само, знову ж, повертаємося до питань конституційних і законодавства про вибори, в нас референдум досі, в нас був єдиний референдум в Україні. Хочемо проводити? Ну, механізм до цього часу не діє до кінця. Так, воно, тобто механізму, якщо ми говоримо про референдум, механізму до кінця не існує. А чому він діє? Не існує? Він є продуманий, але його до кінця не втілюють. Ми результат референдуму не можемо втілити в життя. Він один раз, оце, що ви говорите, був і все, який діяв референдум. Всі останні вони не будуть діяти. Ну, питання
землі – це настільки визначне питання для України, що його треба однозначно провести через референдум. Можливо, людей треба спитати, що зробити з тими людьми, яку землю не отримали. Може, треба не по 2 гектара, по 50 соток дати, але кожен бажаючий, щоб дійсно отримав своє право. Ну, якщо щоб реалізував право. Так, щоб реалізував дійсно своє право. Дати людям можливість написати ту заяву, зареєструвати заяви на протязі квартала, року, я не знаю. І потім по певному кусочку землі людям дати, щоб було дійсно право то, що записано в Конституції. Але питання самого ринку землі, воно має бути тільки через референдум. Оце моя думка. Або ж людей спитати, ви хочете через референдум, чи хай Верховна Рада рішить. Ну, але люди мають висказатися. А так, в нас питання референдуму, чому сьогодні воно не імплементовано, як... Тому що бояться просто людей. І, тому що люди показали і під час помаранчевої революції, і революції гідності, що люди, в принципі, не помиляються, вони розуміють. Є така думка, що наразі наш уряд свідомо доводить дрібних аграріїв, скажімо, фермерів, невеличкі господарства до своєю політикою, не підтримкою аграріїв загалом через законодавчі механізми, через механізми дотацій, через податкове законодавство, свідомо доводить до банкрутства, аби потім продати землю міжнародним корпораціям. Як ви ставитесь до таких суджень? Ну, чи він там свідомо хоче продати міжнародним корпораціям, я не можу це сказати, але те, що наш уряд вирішив зарізати курку, яка несе яйця, це 100%. Просто вони вже не мають де брати гроші, повністю угроблено виробництво, і замість того, щоб займатися відновленням виробництва, промисловості, дивляться туди, де, в принципі, сьогодні працює. Працює сьогодні дійсно аграрний сектор, і це ще раз підтверджує те, що механізми, які заложені сьогодні в аграрному секторі, вони для України виявилися оптимальними, тому що ми вийшли вже на перші позиції в Європі, в світі по реалізації зерна. Нам треба зараз зануритися в глибину переробки. Оцього всього. Тут має бути стимулювання. А це, знову ж таки, це та сама промисловість, розумієте? Тому... Тобто, скажімо, ринок зерна має піти шляхом того самого ринку соняшника, так? Тобто, спочатку ми продавали соняшникове насіння. Потім було ембарго, там квоти, і прийшли до переробки. І в продажу. Кінцевому результаті так, переробки. Вийшли. Я думаю, що ми теж війдемо, але чи воно таким чином, що держава буде забороняти? Тому що держава вже забороняла, особливо це було за часів Януковича, та й попередні, коли Тимошенко була, вводилися квоти на вивіз зерна і так далі. Але це робилося більше для того, щоб прийти, знаєте, калітку ставлять, і всі хочуть, хто хоче продати, через ту калітку проходять і лишають дипломати з режима. Це вже було. Це квотування і так далі. Я що хочу сказати, дійсно на сьогоднішній день на малий аграрний бізнес вчиняється дуже великий тиск. Коли я кажу малий, це і фермер 50 гектарів, це і підприємство 5, 10, навіть 20, 30 тисяч гектарів землі. Тому що орендна плата піднесена раз 28 раз було піднесено, потім ще 2 рази. Тут фактично це 50-кратне піднесення орендної плати. В цьому році ми платимо ПДВ, якщо це рільництво, вже фактично на рівні усієї там промисловості, тільки 15% нам лишають, на наступний рік взагалі планується, що ніякої пільги по ПДВ не буде. Але я хочу сказати інше, нам не пільги потрібні. Справа в тому, що держава через різні механізми сільського сектору, аграрного сектору, вимиває гроші. За рахунок чого? Тільки під жнива, раз солярка піднеслася, заплати солярку, це в кишеню 3-5 сімей України пішли, розумієте? Електроенергія, раз піднесли сьогодні, з людей беруть, з хатніх тарифів. Ну і ми платимо абсолютно не ринку, ніяку ціну за електроенергію. Віддали гроші, тут з нас йде вимивання постійно грошей. Треба дешевий хліб, бо це політичне питання. Хліб – це політика, правильно? Люди повинні мати на прилавку дешевий хліб. За рахунок чого? За рахунок того, що штучно стараються понизити нам ціну на продаж нашого зерна. Тобто по 2015 році десь порядка 20 мільярдів гривень вимито було таким чином грошей з аграріїв. Тому питання сьогодні не стоїть в тому, що дати нам дотацію. Ви або в нас не забираєте і лишіть нам то, що є, або через різні механізми, хай держава відрегулює певні напрямки сільськогосподарського виробництва, якщо їх треба регулювати, якщо треба. Але ж, і сьогодні Тарас Кутовий говорить про це, от якщо ми сільському господарству будемо допомагати, то давайте ми будемо робити різні програми. Але програми – це прямий шлях до корупції. Тому що програма – це виділення коштів на конкретне стратити, щось. Да. Хтось добіг і взяв на свинарних грошей, а хтось не добіг. Ну добіжить той, кому дорогу стелять, розумієте? От. Тому то це абсолютно корупція. Дайте дотацію на 1 гектар. От кажуть, ПДВ, МВФ проти пільги ПДВ. Та їм все одно, як ви підтримуєте свого аграрія. Дайте нам пільгу, дотацію на 1 гектар.
Дайте нам ті гроші, що ви від нас забираєте, через різні речі, які ми змушені дорожче купувати. Мінеральні добрива. Як держава регулює мінеральні добрива? А не як? Вони в руках 3-4 людей, знову ж таки. Угу. Фірташа. Перший, це номер один, це Фірташ. Прийшов, тільки тобі вносити треба. Раз, ціна така, весною ціна на селітру була 8 тисяч гривень, сьогодні ціна на селітру 6 тисяч гривень. Кому вона сьогодні потрібна? Вона нікому не потрібна. Завтра вона нам потрібна, починаємо 8 ходити. Ціна вже буде 8 тисяч гривень. Тобто, розумієте, все монополізовано в руках кількох людей і через ці механізми забираються з аграріїв гроші. Ну це як і дотація, до речі. Вроді би людям дають дотацію, але людям призначають дотацію, а дотацію отримують олігархи, правильно? Повертаючись до питання землі, пане Андрію, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, може працювати, ну, власне, які мають бути відносини в державі щодо взаємодії громадянин, держава і от має громадянин землю? Як він має, ну, комусь вона потрібна? А хтось зовсім далеко від неї знаходиться, живе на тих поверхах, і, можливо, і має ту землю, але, можливо, і захоче її чи віддати в оренду, чи продати. Ну, я взагалі вважаю, що потрібно створити певну площадку, але ця площадка повинна бути не державна. Це люди самі повинні її створити цей ринок самим і пропонувати свою землю теж самостійно. Хто хоче право оренди, будь ласка, я заявляю, наприклад, що я маю там 2 гектара. Я хотів би, хто хоче, в межах України, візьміть мене це право. Є декілька орендарів. Будь ласка, змагайтеся між собою, хто кращу ціну дасть. Цей ринок, він... В такому разі ми можемо отримати на одному полі таку шахову дошку, і не жоден не зможе обробляти тоді ту землю. Я вам скажу, що шахова дошка... рівняється швидко шляхом підписання договору поділу полів. Зараз це практика спокійно. Холдинги одне в одного мають ті шахматки в полях, домовляються вільно і ділять ці поля між собою в рівних тих площадях, які в них є. От і все. Ринок, ви знаєте, він є сформований, якщо відверто, але держава ще його боїться. Спілкуючись з людьми, які керують тими холдингами, вони говорять чітко, перше, у нас нема грошей, раз, щоб купити ці об'єми. По-друге, якщо ми зможемо купити, то і в нас ще орендовані наші землі, хтось зможе купити. Уявіть, що буде? Буде хаос. Вони не знають, як ще до кінця підготуватися взагалі до нього. Хтось купить мою землю, хтось купить іншого, і завтра ми будемо одне одному приходити, це моє, будь ласка, віддай. Почнеться взагалі, ринок, напевно, якщо буде хаотичний, його скуплять хаотично, то відкриється ринок мін. Зато люди почнуть мінятися між собою, щоб бути комфортно по логістиці, комфортно бути у власності, зосереджувати в тому чи іншому регіоні свої ділянки. От, в принципі, така думка. Знаєте, дивіться, в Європі, скажімо, візьмемо наших друзів поляків. От Польщі, нам завжди їх ставлять у приклад, так? Завжди ставлять приклад. І з Нового року, до речі, Польща заборонила продаж своїх земель. Там в них тимчасово також введено обмеження на продаж земель, тому що німці дуже активно почали скупляти землю. Але разом з тим в Польщі ринок землі, це ціна приблизно 8 тисяч євро на сьогоднішній день. Ви знаєте, якщо ми говоримо продаж землі, ринок землі, або людей надурять в селі селян і скуплять по 1000 доларів за пай, тобто ми бачимо це на прикладі оренди, так? Ні, так, на прикладі оренди. Я що хочу сказати? Поставте мінімальну ціну за 1 гектар української землі 10 тисяч євро. Дешевше купувати не можна. І посадіть кілька новорішів, які десь там поза плечі з бабою добалакаються і куплять неї за 1000 доларів. Бо 10 тисяч доларів коштує 1 гектар землі. По-перше, зразу ж відпадуть покупці, які хочуть купити за 1000 доларів, продати завтра за 10. Тому що первинний ринок, він зразу ж розуміє про те, що колись настане і вторинний ринок. От. Але ви скажіть, купи сьогодні за 10 тисяч євро. Зразу відпадуть спекулянти. І тим ми захистимо власника паю, в якого сьогодні не виманять за 1000 доларів, а за 10 тисяч євро. Це буде справедливо? Справедливо. Тому що така ціна от в поляків, в румунів, в венгрів така ціна. Але є ціна російська, є ціна молдовська. 650 доларів за 1 гектар. Це ціна української землі 650 доларів? Ні, звичайно. Тому, але нас і хочуть вести в такий ринок землі, отакий аховий, де бігом ставайте всі чергу, бо гроші кінчаються в олігархів. Бігом треба купити по 1000 доларів, і на тому все олігархів гроші на 1000 доларів хватить. В нормальних сільськогосподарських підприємств, які причому і отримує ще сільську інфраструктуру, грошей таких просто в принципі немає.
Сьогодні сільськогосподарський виробник абсолютно не може взяти кредит під 2-3-5% хоча б. Поляки беруть 2-3-5%. Америка – це 1,5% кредит на сільськогосподарському виробнику. Ми не маємо доступу до дешевих кредитів. Які наші кредити? Ми ж беремо 35-40% грошей. І ми хочемо при цьому, щоб у нас була здатність купити землю. Ми не можемо цього робити. Я говорю, ми знову ж таки, від маленького і до великого. Тобто гроші ті, які націлені на українську землю, вони все-таки сьогодні знаходяться, на мою думку, за межами України, швидше всього. Можливо, якийсь відсоток, там 2-5% знаходяться в межах України, хто би зміг це купити, а вони за межами. І причому вони чекають відкритого ринку землі, де можна буде купити в гарячці бігом за $1000. Тому, якщо приймете закон, 10 тисяч євро за гектар української земельки, повірте, вона цього варта, зразу ж все стане на свої місця. І в нас знову ж буде продажа пів або 1% всього-навсього, і все помаленьку владнається, розумієте? І ті, що вже працюють, вложили гроші в землю, вони будуть далі працювати. І ті, які хочуть дуже такої землі, хай заплатять реальну ціну за українську землю. Для того, щоб заплатити реальну ціну, потрібно провести інвентаризацію тих земель, побачити, де у ті землі ті дрімучі чорноземи, де в нас піщаники, де в нас земля залужена чи там інша, а де землю вже треба перевести з, скажімо, там, з того, що вона вже не сільськогосподарського призначення, а вже, скажімо, там вже ліс виріс, у нас і такі є землі, так? А по карті дивимося кадастрові, це сільськогосподарське призначення. Як далеко нам до повної інвентаризації земель? Ми вже про це говорять роки, напевно, 3. Говоримо? Лише говоримо. Чи не забалакаємо? Я вам скажу так, що, наскільки я пам'ятаю, і кошти виділялися на цю інвентаризацію, і мова велася, що вона вже здійснюється. Але інвентаризація не пройшла, і вільно побачити, що у нас в області робиться, її немає. В нас маса пробілів тих ділянок. Ми не розуміємо, чия вона, що вона. Таке відчуття, що знають тільки люди одні на місцях. І індивідуально з кожним ти працюєш і хочеш знайти її. Та й, мабуть, на місцях не зовсім. Дуже часто від представників органів місцевої влади, місцевого самоврядування можна почути про те, що немає досконалої процедури передачі до комунальної власності і тих ділянок земельних, які були в одиноких громадян. Є й такі, про яких ніхто не заявив про своє там право на спадщину. Йде мова про необхідність передачі повноважень саме органам місцевого самоврядування, питання розпорядження тими землями державної власності, посилити державний контроль за використанням і охороною земель. Дивіться, комунальні землі – це землі в межах населеного пункту. Будемо говорити так, перш за все. І якщо людина померла, то є якісь спадкоємці, вони там перепродали цю хатину комусь. Ну, на сьогодні хтось перепродав, якщо села більш-менш живі, а хтось не, якщо села глухі, звичайно, та земельна діляночка разом з тою хатою, вона там доживає свого кінця, і вона десь лишається в селі. І сьогодні доля їх не визначена. Ну, я й не думаю, що це можна реально визначити. Ніхто 10 чи 20 соток землі не буде бігом бігти, брати в оренду, щоб там щось сіяти, обробляти. Це город, розумієте? Отак, як у Лишині показувала жіночка на городі, щось обробляє. Якщо ми говоримо не витребувані паї, невитребувані, це коли були землі розпайовані, але люди до моменту витягування корешка помирали. Вони залишились невитребувані паї. До речі, з точки зору юридичної, напевно, що це неможливо сьогодні зробити, хоча законодавець міг би і внести правки. Чому саме ці невитребувані паї не роздавати людям, тим самим атошникам? От в мене в селі, я сьогодні орендую приблизно десь 70 земельних ділянок невитребуваних паїв. Їх було 88, коли я укладав договори років 8 тому назад. За той час знайшлися все-таки спадкоємці помаленькі, і вони забрали. Але ми чітко знаємо абсолютно, що чоловік 40 вже ніколи не появиться за тою землею. Чому? Я сьогодні орендую в державі цю землю. Чому цю землю не дати тим самим атошникам? Можливо, їм дати, от є земельна ділянка, скажімо, 2,8 гектара. Прекрасна земля, яка обробляється. Чому двом атошникам по 1,4 гектара її не дати за їхньою згодою, правильно? Тобто механізмів є дуже і дуже багато, було би бажання, але знову ж таки, ми можемо говорити про ту землю, про атошників, але для кожного громадянина України, так як це прописано в законодавстві, має право, 2 гектари не буде, їх просто немає. Міські громади взагалі, є вже у нас навіть на Хмельниччині практика оформлення земельних ділянок, ті, які були невитребовані, де ми дійсно володіємо інформацією, що немає спадкоємців. Вони оформляють від умерлої спадщини, оформляють на себе і роблять землі комунальної власності.
і потім здають в оренду для орендарів. Ну, ми говоримо за землі, які в межах. Навіть за межами. Така практика вже є. Що ж, хочеться сподіватися, що все-таки захист конституційних прав громадян на землю і загалом питання землі в нашій країні все-таки буде остаточно врегульоване і виграє від цих регулювань і тих кроків, які будуть здійснені в державі, кожен мешканець України і жити на нашій справді благословенній землі буде добре всім. І простому мешканцю міста, і селянину, і тим, хто працює і заробляє на тій землі. Дякую вам. Наш ефір на сьогодні вичерпаний. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.